24 обраних нарешті відчули, як це співати наживо для мільйонів. Втрачати свій шанс та прощатися з легендарною сценою бояться. Олександр Порядинський. Не потрібен дрейфі, на самом деле. Є далі цель. Ти просто ставиш далі і далі. Микита Ломакін. Я очень хотел бы стать артистом, и я думаю, X-Factor — это может вот такой толчок вперед и первый этап, первая ступень. Данило Рувинский. Не хочется отсюда даже уезжать. Ну, как все. Думаешь, а как без этого потом? Мне хочется, чтобы Цедзинаска пошел в второй эфир. Клей Угрюмова. Есть вкусная огромная шоколадка, и мы ее только вот лизнули, мы ее только попробовали. Хочется ее больше как-то вкусить. Two Voices. Если чего-то очень сильно хотеть, желать к чему-то очень сильно стремиться, то это сбудется, и в любом случае нельзя опускать руки ни в какой ситуации. Триода. Ми більше цього ніде не зможемо отримати. Ми діти з села, да, ми сільські хлопці. X-Factor – це те, де ми можемо себе реалізувати як творчі особистості. Нас можуть почути. Ми кричимо «Будь ласка» і нас чують. Сергій Гладир. Я кожен день просипався, мені перша мисль. Я в прямих ефірах. Це таке, куди... Куда сказки? Михайло Мостовий. Хочется выиграть, потому что хочется развиваться в творческом направлении. Євген Шпаченко. С утра просыпаешься и вечером засыпаешь с той же улыбкой. То есть, вроде бы, да, колоссальные нагрузки. То есть это, ну, действительно тяжело. Ну так круто, так хорошо. Вот это вот сейчас, ну, действительно страшно потерять. Мария Кацева. Это свобода какая-то. Это такое, как будто полной грудью вздыхаешь, и все, и можно дышать. На X-Factor, да, я счастливый человек. Анастасия Рубцова. Я так долго искала. Я нашла. И я уже очень не хочу терять. Что для меня это очень важно. Та Дарья Ковту. Можно сравнить их с фактом. С такой Золушкиной. А по сути мы тут все 12 Золушек. Поэтому не хочется вылететь из этой сказки. Не хочется в тыкве и оловянных башмачках. У вас ще є час врятувати мрії своїх улюбленців. З поверненням на X-Factor. Це шоу, яке назве головного співака країни. 12 найкращих спрагу боролися за вашу увагу. Ви робите свій перший вибір четвертого сезону. Вибір, який для одного із них обернеться болючою поразкою. Голосування ще триває, але часу залишається дуже, дуже мало. Покваптеся, аби не було занадто пізно. А просто зараз на нашій сцені гурт, який сколихнув усю Європу. Романтичні латвійці з душею відкритою навстіж. Брейнсторм! Хлопці, які розпочали з репетицій у Рексі маленького містечка, тепер хедлайнери міжнародних рок-фестивалів. Їхні сингли завоювали хіт-паради більш ніж у 17 країн.
Альбоми стають платиновими всього за один концерт. Вони створюють неповторний світ музики. Невтомні експериментатори. Гурт «Брейнсторм». Oh,
Спасибо огромное. Привет, Украина! Эй! Добрый вечер всем. Добрый вечер, Сути. Очень рад быть здесь. Мы группа Brainstorm, и мы с удовольствием сыграем вам несколько наших песен. Следующая называется «Ветер». Я в закат.
пляже, где тает лето, казалось, ведь навсегда все это. А под утро мы, как дети, снова попадемся в сети. Аллилуйя, Харе Кришна, да громче Украина! Добрый вечер. Добрый вечер. Я рада видеть и приветствовать вас в гостях в украинском X-Factor. Спасибо огромнейшее. Взаимно, с очень, с большой радостью. Ренард, сегодня ваши песни поют миллионы людей. А вы помните тот день, когда, как говорится, вы проснулись знаменитыми? Я помню тот день. Там было интересно, что мы даже не проснулись. Мы просто не засыпали. В этот вечер это был... год 2000-й, и мы участвовали в Евровидении, и после Евровидения, конечно, мы как-то решили погулять немножко, вот, немножко погуляли, там, до утра хорошо погуляли, а потом, когда мы вышли уже на улицу утром, уже такие немножко помятые, да, вот в Стокгольме есть такая улица, где только люди гуляют, машины не ездят, вот, и все нас знали, все с нами хотели фотографироваться, все хотели автограф, и вот мы так... Поняли. Вот она слава. Здорово. Да, это почти хорошо. То же, что происходит с участниками X-Factor после первого эфира прямого. Да, наверное. А какой самый главный опыт, который вы приобрели? Возможно, он станет сегодня добрым советом для наших участников, которые только-только делают первые шаги на сцене. Опыт как бы в музыке. Опыт в музыке. Может быть, какое-то пожелание? Ну, я думаю, самое хорошее, что мы испытывали за все эти 24 года, которые мы играли вместе... Это то, что это действительно до сих пор доставляет радость. Я думаю, это самое главное, да, это в любом самое главное. Деле. И то, что это продолжается. Потому что это вы дарите всем людям. Посмотрите, как они реагируют на вас. Да, это было очень мило. Спасибо огромное. Спасибо. Спасибо. Кстати, пользуясь случаем, хочу прорекламировать. Я хотела об этом спросить. Brainstorm будет в Украине не следующий, а после следующей недели. У нас будет 4 концерта. Донецк, Харьков, Одесса и 15 ноября Киев. Старио Плаза. Добро пожаловать. Приглашаем. Спасибо большое. Было спасибо очень огромное. Приятно очень на нашей сцене. И видеть, и слышать. Это
колектив Brainstorm. Спасибо, ребят. Час, відведений на ваше волевиявлення, спливає. Зараз ми востаннє на сьогодні нагадаємо вам виступи усіх 12 фіналістів і номери телефонів, за якими ви можете їх врятувати. Будьте уважними і не беріться. Лишилося всього кілька хвилин. Oh!
час вичерпано. З цієї миті ви більше не в силах нічого змінити, адже я оголошую лінії для голосування закритими. Ваші дзвінки та смс-повідомлення більше не приймаються і не зараховуються. Який він перший вибір України? Незабаром на цій сцені з'явиться дюжина схвильованих півфіналістів. І ми дізнаємось, кого ж ви прирекли на виліт із шоу. Про це зовсім-зовсім скоро. А зараз я хотіла б донести до вашого відома важливу інформацію. Заспівати на цій сцені і першим потрапити до тренувального табору 5-го сезону може будь-хто. В цьому вам зарадить проект X-Factor Online. Все, що для цього потрібно – комп'ютер, інтернет, веб-камера з мікрофоном і, найголовніше, палке бажання. А вже з наступної суботи щотижня до закінчення прямих ефірів ми будемо запрошувати на цю сцену переможця тижня – того, хто набрав найбільше голосів на сайті. Переможець сезону матиме змогу, минаючи всі кастинги, потрапити одразу до тренувального табору вже 5-го сезону. Хочу нагадати, що саме так свій шлях у нашому шоу свого часу почали переможець 2-го сезону Віктор Романченко і переможниця 3-го Аїда Ніколайчук. Хіба потрібні ще якісь аргументи? Тож, набирайтеся сміливості і вперед. Не забувайте, тут можливо все. Зараз, хоч як би не хотілося мені, аби цього моменту в нашому шоу не було, нам час дізнатися правду. Панове судді, знаю, ви теж не полюбляєте цей процес, але без нього ніяк. Ми мусимо дізнатися, який вибір зробила Україна. Тож, для оголошення результатів глядацького голосування, я прошу вас приєднатися до своїх підопічних за лаштунками. Четвертий сезон поспіль залишаються незмінними. 10 учасникам вони віщують гарні новини. А от ті двоє, хто опиниться в аутсайдерах глядацького голосування, будуть змушені ще раз доводити своє право стояти на цій сцені. І тоді вже суддівська четвірка прийме рішення, кому залишитися в проєкті, а для кого це кінець шляху. Ось вона мить Х. Все готове до оголошення результатів. Тож, я запрошую на цю сцену наставників категорії та їхніх схвильованих вихованців. Натхненний Сергій Сусєдов і його кремезні підопічні. Категорія чоловіки. Михайло, Сергій та Євген. Категорії колективи Ігор Кондратюк і його дружня банда Клею Грюмова, Тріода і Two Voices. Турботлива мама категорії молодші за 18 Ірина Топцова та її юні бійці Микита, Данило і Сашко. Захисни категорії дівчата Серега і його краса і гордість Марія, Анастасія і Дар'я. Як вас багато, які ви окрилені, талановиті і готові до нових звершень. На жаль, ось таких усіх разом ми бачимо вас востаннє. Наступного разу ви всі об'єднаєтесь після Нового року у заключному ефірі сезону. Я бажаю удачі кожному з вас. І зараз я прошу винести результати глядацького голосування.
Зараз я прошу абсолютної тиші і поваги до рішення України. У довільному порядку, я підкреслюю, у довільному порядку я назву 10 імен тих, в кого повірили глядачі найбільше. Отже, першим путівку до наступного етапу сьогодні отримає... Сьогодні отримає Михайло Мосовий! Міша, вітаю тебе! Більше немає приводу нервувати учаснику, якого звуть учаснику The Voices! Хлопці, вітаю вас! Глядацької любові сьогодні вистачило ще одному щасливчику. І це... Може почуватися в безпеці сьогодні. І вітаю, Сашко. Україна віддячила голосами учаснику на ім'я... Учаснику на ім'я Тріода! Вітаю вас, хлопці! Вже за тиждень ми неодмінно почуємо, як співає Анастасія Рубцова. Дякую.
глядачі кинули рятувальне коло іще одному учаснику. І звуть його... І звуть його Данило Рувінський! Вітаю тебе, Даня! Місць залишається все менше і менше. Але видихнути з полегшенням може... Може, Сергій Гладир. Вітаю тебе, Сергію. А я готова назвати іще одного учасника другого раунду. І це... Вітаю тебе, Іра. Ну що ж, Ірочка, ти можеш займати своє місце. Сідай, будь ласка. Ці оплески для тебе, будь ласка, прошу. Ну що ж, на кону останнє місце. Остання можливість вхопити удачу за хвіст. Я готова назвати останнього беззаперечного улюбленця публіки сьогодні. Це... Вітаю, прошу, сідай. І я вкотре змушена дивуватися рішенням України. Прошу, підходьте до мене поближче, праворуч, ліворуч. Сергію! Сергію, Ігорю, ви можете займати свої місця. Я вкотре дивуюсь. Котре дивуюся вибору. Але ось так сьогодні розпорядилися ви, наші дорогі телеглядачі. Але я не хочу, щоб зараз ти, Женю, і ви, хлопці, думали про те, чого вам забракло. Де ви помилилися, що було не так, чому глядачі так вирішили. Роботу над помилками ми зробимо пізніше, а зараз я дуже хочу, щоб ви зібралися, сконцентрувалися і підготувалися. Адже за мить вам обом потрібно буде відстояти своє життя на проєкті. Тож, ідіть, готуйтеся. Прошу. А зараз кожен із двох, ви пам'ятаєте, заспіває пісню, яку він обрав і підготував самотужки. Після чого вже наші судді вирішать, хто ж залишиться в шоу, а хто піде назавжди. Панове судді, я
вкотре повторюю, не перестаю дивуватися іноді несподіванкам, які у нас відбуваються. Можливо, ми говорили про те з вами, що бувають надзвичайно цікаві, сильні виконавці, і, можливо, аудиторія наша думає, що їх не потрібно підтримувати. Можливо, це вподобання, розібратись дуже тяжко, але такого розвитку подій навіть я не очікувала. Іро, твої підопічні сьогодні у безпеці. Я тебе вітаю. Переживати тобі сьогодні немає про що. Цікаво почути твою думку, чому, як ти думаєш, Україна проголосувала саме так? Ну, якщо чесно, цей сезон поразителен тим, що я стою на цій сцені, думаю, що і всі остальні, сидящие за этим столом, мы не знали точно, кого же вообще в принципе можно сегодня оставить бороться за жизнь, за право быть в этом проекте. Потому что настолько ребята достойные все, настолько сложно и нам, и зрителям на месте Клея и на месте Жени сегодня на самом деле мог оказаться любой. И это правда. Тож, ти схиляєшся до думки, що це рішення не можна прогнозувати. Принаймні, сьогодні це має такий вигляд. Дякую. Серега, ти згодна з цим? Ти так само сьогодні у безпеці? Я не можу обговорювати і не берусь рішення п'ятого судді. Тобто люди так розібрались. Дякую. Сергію, я уявляю, який це для вас шок, потрясіння, але ваш підопічний вже готовий позмагатися за свою подальшу долю. Ой, Оксаночка, мені вже не привикати к этому. Это вже стало доброй или недоброй традицией, когда мой участник выбывает в первом эфире. Поэтому я говорю зрителям голосующим, что вы меня этим не испугаете. Может быть, их, не знаю, искушает, удивляет, вводит в ступор мой какой-то успех, мои комментарии этих зрителей, мои эти комментарии и эта игра закрывает, что ли, возможность моему артисту выиграть в первом туре, понимаете? Я принимаю вину на себя. Ну, вот такой я, господа. Другим я уже не буду. Ну, не буду я другим. Нам не потрібно іншого, Сергію. Будете голосувати против моих артистов, там, за моих артистов. Ну, я другим не буду. Ну, хотите вы мне досадить? Ну, досаждайте. А я буду улыбаться, понимаете? Потому что это шоу, это игра, господа. Вот, может быть, хотели, чтобы я рыдал? Я принимаю все на себя. Вины Женечки моего здесь нет. Ну, ни малейшей совершенно. Женя, все принимаю готовый на себя. Женечка, я виноват. Я виноват, что вот, ну вот, вот такой у тебя наставник, который вот всех перекрывает, всех а затмевает. А что вы с Женей попрощались уже, потому что за жизнь не спел? И кого-то очень Сережа сердит, понимаете, сердит, возмущает. Дай Бог, Сергію, чтобы артисты наши возмущали чекають. Женя вже готовий поборотися за життя, тож я прошу вас оголосити Женін виступ. Він дуже переживає, хвилюється. Приятно, когда артист сердит, возмущает, восхищает, как угодно, когда есть какая-то реакция. Ну вот тут такая реакция. Пусть Женя исполнит песню «За жизнь», он сейчас это сделает, и ну пусть публика послушает эту песню, да, и оценит, может быть, то, что не успела оценить, в конце концов. Но Женечкиной вины тут нет. Итак, для вас поет Женя Шпаченко. Шпаченко. Perdiste nadie, é mentira.
Chiedo non iesi, no perdere mai. Ma lo sai, no perso tutto e ci no perdi mai. Шоу «Х-фактор». Женя, ти втік трошки раніше, ніж я хотіла. Але я скажу, що такою має бути жага до перемоги. Женя боровся, мов лев. Хай бачить, як для нього це важливо. Тримайся, Женю. Це був Євген Шпаченко. Ще раз ваші оплески. Ігорю, переконана, вашій команді є чим відповісти, і ми готові почути, як змагатимуться твої підопічні. Я співчуваю всім, хто переживав за Клею Гримову. Сьогодні у нас виявилось менше, ніж тих, хто голосував за інших конкурентів, крім Жені Шпаченка. Я думав і продовжую залишатися при своїй думці, що це цікаво дивитися на нашій сцені таких неординарних хлопців, співаючих. І тому зараз з величезною радістю запрошую на цю сцену в битві за життя музичних жартівників-пустунів гурт «Клей Угрюмого». Зустрічайте! «Клей Угрюмого». You. I
Дякую вам. Це було більш ніж переконливо. Ви так помінялись місцями, добре. Панове судді, для вас тепер розпочинається найважче. Вибрати, хто із двох покине шоу. Ви вирішити повинні це протягом найближчого часу. У вас буде зовсім-зовсім трошки часу, аби все обдумати, зважити всі за і проти. І, зрештою, визначитись, з ким ми попрощаємо сьогодні, із Женою чи із хлопцями. За кілька хвилин ми повернемося, аби дізнатися, якою буде розв'язка першого раунду. Залишайтеся з нами, аби першими дізнатися найактуальніші новини.